вечора, ми з України. Звичайно, аби полюбуватися красою Хояну, особливо його історичної частини, сюди краще приходити або ввечері з 7 до 10, або рано вранці теж піднятися о 6 ранку. І зараз я вам покажу і вечірню прогулянку, і потім вранішню. І ви собі зробите порівняння, коли краще вам сюди приходити. Вечірня подорож по Хояну дуже гарна тим, що по всьому місту, його історичній частині, запалюється велика кількість ліхтарів паперових, які ведуть свій початок ще 16 століття, коли тут панували китайські купці та японські, і вони завезли з собою дані фонарі і запалювали їх увечері для того, щоб приносити у дім удачу та любов. Згодом запалення цих фонарів переросло у фестиваль, який проводився щомісяця у повнолуння. Це відбувалося на 14-й день, коли кожного місяця, коли місяць був повним і сяяв особливо яскраво. В цей день сюди прибувала велика кількість туристів, і згодом місцева влада вирішила проводити такі міні-свята щоденно. Все зроблено для того, щоб місцеве населення могло заробити собі грошей. Як бачите, ви можете покататися на таких лодках, сампанах. До речі, місто Хоян, його історична частина, знаходиться у гирлі річки Тхубон. І колись це був величезний порт, куди припливали купці з різних частин, як В'єтнаму, так і інших країн світу. Однак зараз це є історична частина, і з 1999 року ця частина міста внесена до ЮНЕСКО. Сталося так, що ніякого стратегічного тут перебування у військ як В'єтнаму, так і Америки тут не було, і тому місто збереглось найкраще, і воно виглядає так, як виглядало в 16-17 століттях, так як сюди не прилітали бомби і тут не тривали вуличні бої. Як бачите, всі в основному будівлі жовтого кольору. Це все тому, що колись портові міста всі фарбувалися у жовтий колір. Якщо ви бажаєте покататись на ось таких лодках, то відстань від одного мосту до іншого близько 500 метрів, це максимум. І навряд чи вам сподобається оце кружляння по колу. Також ви можете наняти велорікшу, який вас теж за невеликі гроші прокатає. А це, до речі, японський міст. Це єдина споруда, яка збереглася за часів перебування японців. Все інше чомусь було знищено. А за межами міста ще є кладовище, де поховані японські купці і ремесленники. А от зараз я вам покажу, як виглядає Хоян, якщо ви сюди прийдете рано вранці. До речі, багато об'єктів платні, однак я за жоден з цих об'єктів не платив, так як ввечері я пройшовся суто вулицями і помилувався красою освітлення. А вранці я пішов у 6-й годині ранку, коли зачинені ще квиткові каси, а усі пам'ятки вже, до речі, працюють. І коли я заходив всередину, то ніяких білетів з мене не вимагали, так як людей на території цих об'єктів просто-напросто не було. До речі, зверніть увагу, що вранці до 7-ї години, здається, дозволено рух мотобайків, тому будьте обережні, тому що вулички вузенькі, а мотобайків в цей час величезна кількість.
окрім мотобайків, туристів дуже і дуже обмаль, і ви вільно можете помилуватися цією красою історичної частини Хойяна. До речі, зверніть увагу, що вранці вже майже все кругом прибрано, і місто в цілому, його історична частина, чисті. Як бачите, це один із мостів, він побудований досить низько, і проплисти під ним немає можливості. Тому виходить так, що лодки курсують по колу у невеличкому, вранці величезний відплив, і так як гирло річки знаходиться недалеко від моря, то він тут відчувається особливо. Відплив проходить на місцями на десятки метрів, і лодки, які ввечері плавали по цих каналах, зараз я вам покажу, в результаті на ранок сидять на мілинах. А це, до речі, чорнобривці. І вранці, що класно, що ви собі можете пройтися, бачите відображення міста, сфотографувати гарні моменти, коли лодки всі пришвартовані, і помилуватися красою без отого натовпу. Місто, історична частина взагалі-то невелика, я обрав 5 днів перебування, і це за великий час, достатньо 2 дні. Ось, до речі, бачите, на стільки метрів вода зранку відходить з гирла цієї ріки. І всі човни, які приплили з вечора по воді, на ранок ось знаходяться на суші. І вранці, що ще класно, що в основному місто ніби вимирає, так як основна маса його складає туристи. А так як туристи ходять вночі, зранку вони відсипаються, і по вулицям ходять лише місцеві жителі. І це додає колориту особливого. І саме вранці ви можете відчути, як живуть місцеві мешканці. До речі, вранці відкривається місцевий локальний ринок продуктів, де ви можете купити, ось бачите, усі овочі, фрукти, які вирощуються на цій території. І, до речі, ціни надзвичайно низькі. Порівняно з тими цінами, які вирують ввечері, коли повно туристів, це все ви можете купити за копійки. Правда, вам потрібно не поспати, піднятися вранці і пройтися по місту. До речі, можете не боятися, якщо не знаєте в'єтнамською, доволі просто торгуватись. Вони вам показують свої гроші, за які готові продати. Ви, якщо хочете купити дешевше, показуєте свої, і так доходите згоди. У історичній частині Хойяну дуже багато китайських храмів і взагалі от китайських будівель, так як Китай прибув сюди десь у 18 столітті, тому найкраще збереглася архітектура саме цього періоду. Також є французькі будівлі і в'єтнамські. До речі, зранку тут дуже полюбляють проводити свої фотосесії і наречені, так як це час, коли, знову ж таки, туристів немає, і вони вільно можуть прогулятися і відчути себе незалежними від людської маси. Як бачите, місцеві вранці не сплять, поки туристи відпочивають, вони вже працюють. Але вулиці чисті, надзвичайно чисті, хоча з вечора тут було не проштовхнутися, як бачите, на ранок все вимито, вичищено, і знову люди готові прийняти нових туристів. На Азію, таку як ми її знаємо, тут зовсім не схоже.
Є маленькі дворики, такі, що взагалі чути лише спів пташок і природи, і заходиш ніби у вакуум. А ось це один із китайських храмів. Що класно, от китайські храми мають свій особливий колорит, якого немає у буддійських храмах, індуїстських, і доволі класно побувати на їхній території. До речі, вранці багато людей запалюють ось такі свічки. Це знак того, що вони пам'ятають про померлих. Зазвичай ввечері більшість цих храмів платні, тобто за вхід потрібно платити. Проте, якщо ви не полінуєтесь і підніметесь вранці, то ви не будете ні за що платити і зможете насолодитись красою цих храмів без туристів. І це доволі класно. Один негатив – це постійний рух ось цих мотоциклістів. Їх доволі багато. Проте, заходячи на територію деяких храмів, звук мотоциклів майже повністю глушиться стінами храму. Хоян взагалі унікальне місто, і сюди неодмінно варто приїхати. Він знаходиться в центральній частині В'єтнаму. Поряд є море, це буквально на велосипеді я їхав хвилин 20 з Хояну. І ви можете поєднати і туризм архітектурний, і з туризмом пляжем. Та люди тут доволі милі і не такі розбещені туристами, як, наприклад, у інших територіях, особливо на територіях, де пляжний відпочинок. А це, як бачите, одна із пар займається фотосесією.